Ми продовжуємо і у другій частині нашого випуску. Ви почуєте про таке. Конгрес США заборонив участь Росії у саміті Великої Сімки. У Японії згорів замок Сюрі, внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Та у Нью-Йорку заборонили продавати фуа-гра. У Конгресі США заборонили участь Росії у саміті Великої Сімки. Відповідну резолюцію ухвалив Комітет у закордонних справах Палати представників. У документі зазначено, що Росію не можна допускати до участі у Великій Сімці до тих пір, поки вона не буде поважати територіальну цілісність своїх сусідів і дотримуватися стандартів демократичних суспільств. Під час засідання конгресмени також зазначили, що Росія стала ще більш агресивною стосовно України і підірвала демократію в багатьох інших країнах, включаючи США.